Вулиця Львівська – одна з найбільших автомобільних артерій Хуста. Завдовжки 2,5 кілометри була вкрай занедбаною. На її оновлення чекали всі. Стартом ремонтних робіт хустяни та гості міста задоволені. Я думаю, що дуже добре, що ремонтують вулицю, що ж гарна, центральна дорога там мала б бути дуже гарна, але ж дуже переживаємо, чи буде до кінця зими, до кінця хоча б грудня, як нам день у день ходити. Так дуже добре. Дуже був поганий стан здоров'я, дуже важко було їхати, ходіздити, ногами ходити, а ночі такою, вечором, ранком, такою можна і не виходити. Ремонт потрібний, потрібно оновлювати, потрібно приводити наше місто в порядок. Я думаю, що дорога буде дуже добре. Робити європейську, гарно. Люди кажуть, готові терпіти незручності. Навіть ті, хто мешкає або ж веде свій бізнес на цій вулиці, сподіваються, очікуваний результат того вартий. На окрему відрізку протяжністю близько 1 кілометра 600 метрів роботи стартували місяць тому і триватимуть аж до кінця року. Відтак цього року виконують 2/3 проекту мільйонника. Ремонт проведуть від кільця напроти Свято-Вознесенського греко-католицького собору на Духновиче і аж до повороту на вулицю 9 травня. Наступного року проект матиме продовження. Цей проект коштує 91 мільйон гривень. Це надзвичайно великий проект, але ним передбачено повністю заміна лівньової каналізації, хозфекальної каналізації, прокладка нових артерій, це новий водовід, це заміна частково газових артерій середнього і низького тиску. Джерела фінансування – державний та місцевий бюджети. Наймасштабніший проєкт комунального значення, комунальних доріг в області. Для міста Хуста це величезне досягнення. І це досягнення не могло бути, не могло статися без ініціативи депутата Верховної Ради Валерія Лученка, патріотом цього міста. Звичайно, що це співпраця, його співпраця з Кабінетом міністрів, з Верховною Радою. Міський голова Володимир Павлович Кащук звернувся до мене з проханням, щоб ми в цьому році знайшли можливість розпочати даний інфраструктурний проект. Я хочу подякувати безпосередньо моїм колегам, це Василь Васильович Петьовці, це Роберт Іванович Горват, які зі мною разом звернулися до Кабінету міністрів, безпосередньо до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який відгукнувся на наше прохання і віднайшов можливість, віднайшов ресурси для фінансування даного проєкту. Також моїм колегам і депутату обласної ради Мирославу Золотовичу Білецькому, який теж доклав великих зусиль для того, щоб в цьому році ці кошти надійшли до міського бюджету міста Хуста і були профінансовані роботи. Так, згідно з постановою Кабінету міністрів, з державного бюджету через соціально-економічний розвиток регіонів вже передбачено близько 50 мільйонів гривень. 3 мільйони виділено з міського бюджету і до кінця року держава ще додасть суму в межах від 5 до 10 мільйонів. Ми цей проект давно очікували жителі нашого міста, оскільки ця вулиця є однією з основних артерій. Тим паче в кінці вулиці Львівської будуть збудовані найближчим часом дуже потужні інфраструктурні об'єкти, які дадуть багато робочих місць, створять багато робочих місць в нашому місті, а також цілі живі мікрорайони. Житлові мікрорайони. В кінці цієї вулиці ми розпочинаємо будувати новий торговий центр «Епіцентр». І проєктом передбачено заміна електроліній по вулиці Львівській, що нам дасть можливість і змогу розширити значно і покращити забезпечення електроенергію цього мікрорайону у місті і цієї конкретно вулиці. Окрім оновлення асфальтного покриття, проєкт передбачає заміну всіх комунікацій, в тому числі електрокабелів, що проходять вже за іншим комунальним проєктом, фінансованим інвесторами спільно з містом. Я зараз щиро звертаюся до всіх мешканців цієї вулиці. Я вас дуже уклінно прошу, поки ця ситуація, кожне домоволодіння має до червоної лінії, до входа на свою територію, свого подвір'я, провести нову каналізаційну і водогінну лінію. Це нам дасть можливість оперативно ставити асфальт, робити тротуари. Я переконую, що саме такою командою, саме такими зусиллями, які є зараз докладені до реалізації цього проєкту, ми будемо починати робити в районі, тому що це зараз один із, скажімо, проєктів, який закриває місто. Тобто місто в нас вже, слава Богу, красиве, вже всі гордяться цим містом, вже всі згадують лише його з позитивними емоціями. І я переконаний, що в майбутньому така буде Хущина, такий буде Хуський район.